А что тут у меня бокозе говорит? Хочу домой к себе. Я очень хочу увидеть дочку. Російські військові примусово розлучили її з 4-річною дитиною. Не пройшла фільтрацію. 108 українок нарешті повернулися додому. Всі ті місяці полону вона зібрала всі свої сили для того, щоб виносити цю дитину. А за добу після звільнення вона народила дівчинку. Така українська дівчина, яка має характер, яка не дасть одному бідному. Від щастя плачу. Щастя у вільності – це наш найважливіший ген. Здорові діти, народжені в Україні – це найкраще. Кохання може здолати страх. Кохання переможе. Ми переможемо. Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.